Привіт, студія! Зараз ми з вами знаходимося в центрі міста Київ і вийшли ми сюди для того, щоб спитати у звичайних пересічних громадян, чи вірять вони в ті звинувачення, які вчора на брифінгу озвучило Міністерство внутрішніх справ щодо вбивства Павла Шеремета. Опитування ми будемо робити на одному кадрі для того, щоб мати максимально об'єктивний результат. Доброго дня, перепрошую. Одне запитання дозволите? Коротеньке. Чи вірите ви в ті звинувачення, які вчора надало Міністерство внутрішніх справ щодо звинувачення волонтерів у вбивстві Павла Шеремета? Я не чув про такі зауваження. Звинувачення не чули такі. Дуже дякую. Доброго дня. Запитання можна одне? По дорозі, пойдемте. Договорились. Чи вірите ви в ті звинувачення, які вчора надали на брифінгу Міністерство внутрішніх справ щодо вбивства Павла Шеремета? А я не смотрела вчора новості. Не знаєте, так? Я не в курсі, да. Доброго дня, можна запитання? Скажіть, будь ласка, чи вірите ви в ті звинувачення, які вчора надали Міністерство внутрішніх справ щодо вбивства Павла Шеремета? Тобто ви вважаєте, що волонтери могли бути вбивцями, так? Так. Да. Дуже дякую. В цій житті все можливо. Скажіть, будь ласка, запитання можна задати? Давай. Скажіть, будь ласка, чи вірите ви в ті звинувачення, які вчора пролунали на брифінгу щодо вбивства Павла Шеремета? Я далекий від політики, я нічого не знаю. Доброго дня, запитання дозволите? Я посилався, а я, якщо по дорозі з вами так пройдусь, просто таке невеличке питання. Чи вірите ви в ті звинувачення, які вчора надали Міністерство внутрішніх справ щодо вбивства Павла Шеремета? Ой, я навіть і смотрела цих новостей, не знаю. Ну, звинуватили волонтерів, які збирали на армію і на АТО гроші, і вони по заявам Міністерства внутрішніх справ якраз причетні до вбивства Павла. Чи може таке бути взагалі в Україні? Іменно, ну, що волонтери. Волонтери іменно причастні? Ні, я не вірю. Вибачте, запитання можна? Можна. Скажіть, будь ласка, чи вірите ви в ті, ті звинувачення, які вчора надали Міністерство внутрішніх справ щодо вбивства Павла Шеремета? Що це могли зробити волонтери? Ну, ми дуже сумніваємося. Сумніваємося, чесно говоря, сумніваємося. Та, можна запитання одне? Так, скажіть, будь ласка, а чи вірите ви в ті звинувачення, які вчора пролинали від Міністерства внутрішніх справ щодо вбивства Павла Шеремета? Ні, не вірю. Дякую. Я перепрошую, запитання вам дозволите задати? Так. Да. Скажіть, будь ласка, чи вірите ви в ті звинувачення, які вчора пролунали від Міністерства внутрішніх справ щодо вбивства Павла Шеремета? Ну, я вже відповідав, що це... Але... Я не бачив цих передач. Ну, вчора пролунало, що до вбивства Павла Шеремета причетні начебто волонтери і воїни АТО. Чи може таке бути? Я думаю, що ні. Я думаю, що такого бути не може, тому що про свободу і все інше, Шеремет, передачі там, значить, були в нього. Ні, не про свободу цієї організації, а свободу слова, там, свободу, ну, різні свободи, да? Вільна. Так що я не думаю, що ще Шеремет – це щось інше. Це, ну, нема чого показувати, розумієте, значить, починає показувати всяку ерунду, єресь. Доброго дня, запитання дозволите? О, ні. Вопрос один. Говори. Скажите, ви вірите в ті обвинения, которые вчера на брифинге Министерства внутренних дел предъявило касательно убийства Павла Шеремета?
Кого? Журналист Павел Шеремет был убит в 2017 году. И вчера, ага, слышал. Да, вчера на брифинге Министерство внутренних дел заявило, что это рук дело волонтеров. Может ли такое быть? Ну, вы знаете, как вам сказать? Вот тут главное рассмотреть все ситуации. Понимаете, вот кому как выгодно. Кто-то говорит, что да, кто-то говорит, что нет. Кому выгоднее, тот так и говорит. Но вы как считаете, может такое быть? Я считаю. Можно я просто воздержусь. У них голова большая, пусть так и раздумают. Но я думаю, что волонтеры, при чем тут волонтеры и журналист, за что? Почему? Это ж волонтеры, это ж не... Спасибо большое. Ультрас. Спасибо. Доброго дня, дозволите одне запитання? Скажіть, будь ласка, чи вірите ви в ті звинувачення, які вчора пролунали від Міністерства внутрішніх справ щодо вбивства Павла Шеремета? Ну, якщо суб'єктивно говорити, то я не вірю. Мені здається, що повинно бути дуже детальне розслідування, крім того, що пройшло стільки часу і тільки зараз знайшли, ну, якось трошки. Тобто, можливо, вони навіть раніше була інформація, чи це просто... Я просто хотіла сказати, якщо була раніше інформація, чому раніше це не висвітлювалося? Ну, але це суто суб'єктивна думка така. Дуже дякую.